Трансплантация серця така штука, вона в Україні досі ще характеризується як репутаційна операція більше. Вона не стоїть на потоці, на жаль, немає відпрацьованої системи, вона тільки будується система трансплантології в кардіології в Україні. Лідером є центр серця київський під керівництвом Тодурова Бориса Михайловича. І він з великим відривом лідирує, але у нього також цього центру в запасі десь близько 30, може помінятися 35 операцій таких загалом. У Шалімова, інституту Шалімова, інституту Мосова такі операції значно менше. Як це проводиться? У нас на Полтавщині було проведено дві трансплантації серця, обидві провели в умовах обласної лікарні імені Скліфосовського. Ми тішимося тим, що у нас таке є, на Полтавщині таке відбулося. Така операція дуже залежна від наявності донора. Донор – це є такий ключовий момент цієї всієї історії. Донор – це, як правило, людина, якою констатована смерть мозку. Це людина або ж після якоїсь травми, або людина після тяжкого, невилікованого інсульту, крововиливу мозку або ще. Такі люди, такі хворі знаходяться там, де є така нейрохірургія. Це якраз обласна лікарня. Такі хворі можуть з'явитися у першій міській лікарні. Отакі два моменти, дві локації, де такі хворі можуть з'явитися. Приїздить бригада, такі хворі з'являються. Приїздить бригада з інституту серця, в даному випадку у нас, з усією апаратурою, вони проводять операцію на території закладу, вже з підібраним реципієнтом. І наступного дня забирає хворого для подальшої реабілітації вже в умовах інституту серця. Не сама операція складна, а складна пошук донора і складний період реабілітації, ранньої стаціонарної реабілітації. Ну, так це виглядає. Тобто звозять фактично всіх в це місце? Так, привозять реципієнта туди, де є донор. Привозять туди, де є донор.